Друзі, всім привіт! Я приїхала за Алісою в школу. Була вдома, Алісу відвела до школи, пішла додому пити каву. І потім сходила за продуктами, тому що завтра, 9 жовтня, вихідний. Свято якесь, чи валенційської спільноти, чи щось таке. Ну, я не знаю точно, як називається. Буде свято в школі, вихідний також, і магазини будуть зачинені. Ну, Меркадона так точно. Тому я сходила, скупилася і була вдома. Я хочу трішки додати слів з приводу нашої сусідки, тому що вчора розповідала про ту сусідку, а потім люди зробили якісь неправильні висновки. Це не дуже така важлива інформація. Так. Вона, від неї є запах, так. Та, він не від брудного тіла. Воно, я не можу сказати, з чим можна порівняти цей сморід. Схоже на щось хімічне. Я не знаю, мені здалося, що вона чимось хворіє. Я потім почала думати, що вона хворіє тим, що може передаватися воздушно-капільним путем. Переймалася, що воно таке. Потім, що я помітила, що в неї не все добре з головою. Вона ходить, сама з собою спілкується, свистить. Потім вона зіває, позіхає, як українською мовою. Завжди видає якісь звуки. І це мене лякає. Тому я переживаю, коли лягаю спати, зачиняю вікно. Вчора був вітер такий класний на вулиці, можна було відкрити вікно і спати нормально, щоб свіже повітря заходило в кімнату. Та я зачинила вікно, і потім ми мучилися ніч, тому що не було чим дихати. Я вже під ранок прокинулася і відкрила те вікно. Не хочу дуже багато придавати значення цій сусідці, просто розповідаю отак вам трішки ще інформації про неї. Ми сказали про наші переживання і те, що ми бачимо, про наші спостереження за нею, нашій господарці квартири. Ну, вона не господарка, вона як посередник між господарем та нами. І це не вона її, як наче привела, а сам господар. Ну, ми так думаємо. Я не знаю, чи буде вона якось реагувати взагалі на це чи ні. Поки що ця жінка живе з нами. Нам страшно, ми вже навіть подумали встановити камеру. У нас такий Г-образний. Кажу, як є вже коридор, і можна встановити камеру, щоб камера поверталася, і можна було видно і на вихід частину коридору, і туди до останньої кімнати частини коридору. Не знаю, що воно нам дасть, якщо чесно, та оце такі думки в нас були. І це ми зібралися на кухні, і іспанці, і ще дівчина живе, і хлопець, українці, зібралися, розмовляли на цю тему, що треба щось робити, тому що вона якась дуже дивна. Добре, що якщо б казала про це тільки одна людина, а так 5 кімнат кажуть про цю жінку. А, і до речі, хтось питав, чи ми живемо в гуртожитку, чи щось таке. Ні, ми не живемо в гуртожитку, це для новеньких. Ми живемо в квартирі, в якій 6 кімнат. Ми одну з них орендуємо, і загалом нас проживає 11 чоловік. Це разом з нами 11 чоловік. Тому так. Тому коли 1-2-3 кімнати ще окей, а коли там 6. І завжди люди... Всі живуть постійно. Одна тільки кімната, жіночка виїхала, яка довго там жила. Тому що за воду якось прийшло дуже багато, великий рахунок. І вона зрозуміла, що вона одна, вона дуже мало споживає тієї води, використовує тієї води. Вона зрозуміла, що вона не хоче жити там, де дуже багато людей живе. Вони всім цим користуються, беруть речі дуже багато, готують. А вона цим не користується, вона знайшла іншу кімнату з іншими умовами. І тепер в цій кімнаті, з якої вона виїхала, постійно змінюються люди, постійно якісь нові. Ну, це одна така перша жінка, яка якась дивна. Ну, то таке. Я хочу далі вам показати. Мені матуся сьогодні скинула відео з України, місто Кривий Ріг, моє рідне місто.
з балкона. Вона зараз проживає. Моя мама, тато та дідусь проживають разом. Моя бабуся померла. На жаль, царство їй небесне, в грудні того року. І дідусю самотньо, мама з татком переїхали до нього зараз і живуть там. Моя бабуся дуже любила квіти. В неї балкон. Ну, не балкон, вона там завжди тримала квіти. В неї дуже гарно росли квіти, прям такий ботанічний сад, я б сказала. Мама частину пороздавала квітів по знайомим. Дуже багато, реально, дуже багато квітів було, і все так класно цвіло, росло. Такі великі кущі, ну прям супер. Бабусі це дуже подобалось. Мама залишила деякі квіти і прислала мені, як зараз виглядає цей балкончик. Також в мене там була квітка рослина Бенджамін. Це фікус. Я його колись вкрала. Чесно скажу, колись я працювала в ательє і вкрала. У мене була начальниця, в неї ріс ця квітка. Дуже гарно, мені так сподобалось. Я їй кажу, а чи можна якось мені розмножити цю квітку, цю рослину? А вона каже, ні, не можна. Ну, я недовго думаючи відчіпнула шматочок, тобто вкрала і посадила. Зараз я покажу вам відео, а точніше моя матуся покаже, наскільки виріс Бенджамін за ці роки, коли я працювала. Десь в 17-му році я працювала в ательє. Тож, гарного перегляду. Дякую всім, гарного настрою. Доня, добрий ранок. Вийшла на балкон, думаю, зараз попротираю лісточки, тут полью цвіточки. І думаю, покажу тобі, яка тут краса. Яка тут краса на балконі. Оцей гібіскус. З березня місяця в нас все квітне і квітне. Я не можу його, щоб ти розуміла, взагалі не можу обрізати. Треба якийсь кущик гарний зробити, а я не можу, тому що на кожній гілочці є бутон. Отакий якийсь прям такий квітучий. Прям. Ну, камера не передає, наскільки гарна така бархатна квіточка. Ну, правда, пару днів та квіточка тримається і відпадає. Ну, жовтень місяць, з березня місяця, це ще досі воно все квітне. Оце глаунема. Ти пам'ятаєш, у мене був малюсінький кущик? Я його віддала бабусі, цей кущик. У бабусі він перетворився на такий гарний кущ. Йому тут все подобається, і він тут прям жирує. Так само, як жирує оцей малачай Мілі. Нам так подобалась ця квітка. Ми її надивились в інтернеті, купили. Ну, вона повинна бути, ну, поменше. Листочки повинні бути трошки менші. А воно вимахало, листя велике, а квітнути воно не хоче. Пару квіточок за літо було, ну, ні, це не то. Що то їй тут не подобається, не знаю, що росте. Я посадила каланхой, так хочеться, щоб він вирос, ну, він так медленно, так повільно росте. Оце твої любимі пальми. Там ще в кімнаті є і тут. Не знаю, що їм треба, дуже повільно ростуть, дуже. Орхідеї я всі роздавала людям, хто їх любить. Я розлюбила орхідеї. Собі оставила дві, одна померла, а цю недавно пересадила. Ця буде жити, ну, не люблю. Не люблю. Аспарагус, ти бачиш, так? Ось який гарний аспарагус. Ой, я не знаю, як тобі показати його. Дуже гарний. Оце заміокулькас. Я не знаю, пам'ятаєш ти? Ну, це 2-3 роки назад десь ми його купили манюсіньким у горщику.
було дві манюсінькі квіточки. Ще не було зрозуміло, виживе він у нас чи ні. А він вижив, перетворився на оце таке кущ. Оце такий. І я бачу, що йому вже щось тут треба з ним зробити. Бачиш, він старішає дуже швидко. Швидко. Я не знаю, що з ним робити. Не знаю. Пересадить, чи хай так і залишається. А так і залишається, ну дуже ж таки він великий. Дуже великий. Оце фікус Бенджаміна. Це було дерево на пів балкона. Воно мені надоїло. За ним дуже багато уборки. Листя осипається безконечно. Безконечно треба з віником тут бігати. Я його обрізала. Ну і він ось випускає опять. Ну побачимо, що з нього буде. Це твій фікус. Це твій фікус. Це теж, забула, як воно називається. Такий гарненька квіточка. Ось, забула, як воно називається. Росте прекрасно. Помниш, оцей наш цвіточок сімейне щастя? Чого-то він в цьому году бідненький, я не знаю, я його вже й удобряла. А він як там, не знаю, що з ним, бідненький. Ну і ось оця квітка, я не розумію сенсу в цій квітці. Вроді такої особої краси не бачу. Ну, може вона якось квітне, нереально крута. Ну, не знаю, поливаю та й росте. Бабушкині кактуси. Тут щось зійшло в горшочку з кактусом. Ай, не фокусується. Щось зійшло. Я його поливаю, щось іще тут виросте. Ось такий гарний балкончик. Все цвіте. Ну, майже нічого не пропало. Були, звісно, всякі історії. Зимою було дуже холодно тут. Майже нічого не пропало. Все росте, все чекає на тебе, доня. Приїдеш, будеш доглядати.